Вітаємо у темі дня. Мене звати Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Об'єднані територіальні громади Хмельниччини почали включати в свої стратегічні плани розвиток туризму. Що це їм дасть? Поговоримо разом із радницями Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, а саме з Аллою Собко, радниця з питань комунікації, та Катериною Савчук, радниця з питань регіонального розвитку. Вітаю вас. Добрий вечір. Ви щойно приїхали із Полонного, де завершився семінар «Стратегічний план та стратегічна комунікація як невід'ємні складові регіонального розвитку». Туристична складова. Наскільки вона є невід'ємною для Полонного? Насправді, туристична складова, вона є невід'ємною для багатьох громад, але я внесу ясність, семінар проходив у Сатанові, в такій туристичній перлині, а вже з Сатана ми поїхали в Полонне далі працювати по розвитку громади саме в сфері туризму. Якщо говорити про туризм, то це одна із сфер, один із напрямків, які можуть розвивати громади. Причому це стосується не тільки громад, які мають якісь там туристичні свої фішки, якісь там об'єкти, але це стосується громад, які, в принципі, хочуть розвиватися, мають ідеї, тому що туризм, як каже моя колега, це продукт, який треба просто гарно запакувати. На жаль, у нас, чи на щастя, склалася така тенденція, що ми говоримо про туризм тільки на тих територіях, де є якісь там свої родзинки, там Кам'янець, Подільський, Фортеця, Сатанів з його лікувальними водами, там ще Меджибіж, можливо. Але насправді туризм може розвиватися в багатьох регіонах, навіть там, де немає таких туристичних перлин, можна розвинути туризм набагато більше, тому що це залежить від людей, насправді. І це є такою невід'ємною великою частиною розвитку економіки, тому що якщо розвивається правильно туризм, то розвиваються всі галузі. Розвивається бізнес, розвивається сфера послуг, розвивається інфраструктура, тому що коли ми хочемо залучити до себе туриста, ми хочемо йому давати нормальні умови. Відповідно, це як паутина, вона тягне за собою розвиток багатьох сфер. І відповідно, це ідея розвиток економіки громади. А от якщо говорити про Полонне, то чим Полонне приваблює туристів? Або планує приваблювати? Ми дуже сподіваємося, що Полонне буде з кожним днем, з кожним тижнем, місяцем більше приваблювати туристів. Зараз ми поки що Полонне беремо і відчищуємо його, як цей діамант такий, тому що там насправді дуже багато різних родзинок і люди, які цікавляться подорожами, сферою туризму, якимись історичними фактами. Вони знають про багато різних таких родзинок Полонного. Це і костел, і якісь рекреаційні зони, і каскада озер, і там сквер, панські маєтки, тобто млини оці, які в них є. Вони в такому не дуже привабливому стані, але насправді це такі об'єкти, навколо яких легше розвивати туризм, тому що це якби хороший старт. Для Полонного це поки що не основна сфера, тому що в Полонному розвивається якісь і промисловість, і фермерські господарства, і якийсь дрібний бізнес. Ну, тобто поки що туризм не є в них такою складовою, але оскільки в них є потенціал, перше, друге, в них є зацікавленість самої місцевої влади, і третє, в них є, що саме важливіше, люди, в яких горять очі, і вони справді хочуть розвивати. В них там працюють туристичні туроператори, в них там є люди, які працюють в сфері культури і туризму, в них є величезний багаж знань, інформації, які просто треба структурувати і правильно подати. І тоді вони будуть спроможні залучити туриста. Ну, турист для нас – це хто? Це не просто людина, яка приїхала попити води з джерела якогось. Турист – це той, хто повертається до вас ще раз, і той, хто залишає у вас гроші. Ну, бо насправді туризм – це теж сфера економіки. І ми не можемо говорити, що турист там може розвиватися без грошей, або туризм – це там просто взяти наплічник і намет і поїхати. Да, це теж якась сфера туризму, але якщо ми говоримо про туризм як про явище чи про продукт, то да, це туризм, це сфера, яка має приносити гроші. Дякую, зрозуміло. В продовження розмови невеликий фрагмент із коментарем Франції.
також плануємо до жовтня місяця тут зробити капітальний ремонт для того, щоб відчулося, щоб от будуємо українську церкву, щоб дійсно було видно, що тут гарна інфраструктура, гарні дороги. Місто Полонне засноване в 1996 році. Воно вже має більше як 1021 рік, то я думаю, що воно заслуговує на гарну інфраструктуру. Полонська ОТГ утворилась у 2015 році. Ви там буваєте часто. Так. Розкажіть, на ваш погляд, як змінилась інфраструктура за цей період? Пані Катерина? Інфраструктура змінюється кожного дня. Насправді в Полонській громаді ми щойно приїхали, зараз здійснюється ремонт центральної дороги. Причому вони розглядають можливість зробити дорогу зручною не тільки для автомобілістів, але й для велосипедистів. Насправді там трошки виникають технічні проблеми, тому що навіть і будівельники ще не дуже готові будувати ці велосипедні доріжки і розвивати цю велосипедну інфраструктуру. В Полоцькій громаді вони зробили одну із найсучасніших систем очисних споруд, тобто з найсучаснішими технологіями. В Полонному, як відомо, один з найкращих енергоефективних центрів надання адміністративних послуг, він відомий на всю Україну. Тобто історія поєднується з сучасністю. Поряд з такими історичними будівлями є і будівлі сучасного формату. Ми були в Полонному і в такому сучасному готелі. Вони так само поруч з тим, що планують розвивати туристичний напрямок, думають про туристичну інфраструктуру. Так, в цьому році або наступному році розпочнеться відновлення, реставрація діючого готелю в Полонській громаді. Тобто так, крок за кроком, з року в рік відновлюється інфраструктура, щось змінюється, щось добудовується. Ви почали говорити про готелі, і я згадав, що я сам турист. І дуже часто, коли я планую свою подорож, я заходжу на Booking.com, так, і таким чином планую місце, де я буду жити. А взагалі, от, якщо говорити про Полони та інші наші громади, можна через Booking.com забронювати собі ночліг? Ну, я не знаю, чи можна через якийсь конкретний сайт забронювати ночліг, але якщо ви, наприклад, турист, то ви не тільки одним ресурсом користуєтеся, правда? Тобто, якщо ми шукаємо... Я одним. Ви відданий, значить, певному ресурсу, але якщо я хочу знайти, я особисто, якщо я їжджу, я можу... Мені не важливо, через який ресурс. Я буду шукати канали, різні шляхи комунікації, скажімо так. Але в районних центрах наших треба віддати належне, що вже розвивається ця інфраструктура, вони вже розуміють, що... І це не тільки через те, що туризм розвивається чи ні, просто вони розуміють, що якщо в якихось районних центрах розвивається бізнес, приїжджають різні люди, якісь відрядження, гостей приймають. Тому він не такого рівня, можливо, як навіть у Хмельницькому чи Кам'янці, але є досить такі пристойні готелі, заклади харчування, де можна зупинитися, причому на різний гаманець. Не скажу, що величезний вибір, тому що все-таки готелі – це бізнес, і на них має бути попит. Якщо немає там якогось руху людей, не знаю, в Грудку там один, здається, готель є, але там Сатані недалеко. Там в Новій Ушиці є готель нормальний, ми коли їздимо відрядження, ми теж там іноді зупиняємося Полоном. Тобто я думаю, що це така сфера, яка буде реагувати на попит. Якщо буде потік, я думаю, що в Кам'янці у нас величезна кількість різних готелів, хостелів, причому на різні апартаментів, тому що є попит. Якщо почне розвиватися сфера туризму і буде, так як ми попередньо говорили, буде розвиватися економіка і різні напрямки, буде покращуватися інфраструктура, люди почнуть їздити. Навіть ті, хто не називає себе туристом, все одно почнуть їздити. І тоді буде попит і на заклади харчування. Навіть не стільки на заклади харчування, скільки на якість послуг. Тому що може бути якийсь там посередній такий кафетерій або ресторан, але якщо мене там погано обслужили, то навіть якщо я приїду в те місто, я більше не захочу йти прийти, я з собою привезу бутерброд. Тому, якщо буде попит на ці послуги, буде попит на якість, воно все буде відповідати ринку і потребам.
І ми, звісно, прагнемо, щоб всі готелі в усіх громадах можна було знайти легко через Booking, але в той же час область працює над розробкою і створенням свого унікального туристичного продукту, туристичного порталу. Але я думаю, що найближчим часом ми зробимо якусь презентацію. Да, ще зарано ще говорити зарано про це. Да, тому що воно в стадії розробки. Коли буде презентація? Ну, ми про це повідомимо телеглядачам завчасно. На сайті Центру розвитку місцевого самоврядування розміщена інформація про конкурс малих грантів для ОТГ. Одна із тем – це місцева інфраструктура. Як громади Хмельницької області використовують можливість отримати грантову допомогу? Ви говорите зараз про конкурс Dream Actions. До речі, хто ще не встиг написати заявку або розробити кінцевий термін подання заявок 31 травня на цей конкурс. Хороший дуже конкурс. Там не тільки тематика розвиток інфраструктури, а є абсолютно різні. Урбаністика, економіка, навколишнє середовище. Тобто тематика абсолютно різна. Наші громади з кожним днем все активніше і активніше використовують інструменти залучення грантових коштів. Є вже досвід успішного залучення, наприклад, Сатанівська громада, причому вони активно залучають кошти саме в розвитку культурних продуктів і туристичних продуктів. В минулому році вони виграли конкурс за фінансування Українського культурного фонду, проводили фестиваль, розробили унікальний путівник Сатанівської громади. Я знаю, що цей путівник розійшовся навіть не в межах тільки Хмельницької області, але різні експерти з інших регіонів також позитивно оцінили цей продукт. Зараз, наприклад, на Dream Actions, я знаю точно, Полонська громада навіть 3 проекти подає. Гуківська громада пише заявку на цей конкурс. Активно долучаються кожного дня. І ми намагаємося сприяти в цьому. Проводимо навчання, надаємо консультації. Так, 12 червня я буду для освітян області проводити тренінг саме по проєктному менеджменту. Тобто з кожного дня все більше і більше набувається популярності. Дякую. Під час відкриття туристичного сезону на Дунаєвеччині був підписаний меморандум про співпрацю між ОТГ Південного регіону Хмельниччини, державними історико-архітектурними заповідниками Хотинська фортеця та Самчики, Кам'янець-Подільським державним історичним музеєм-заповідником та Національним історико-архітектурним музеєм. Цікаво від вас почути подробиці цього меморандуму. Хто і для чого його підписував? Ну, це підписали громади, які, оскільки він був підписаний в Дунаєвецькій міській громаді, я так розумію, по пам'яті зараз перерахую, були долучені Дунаєвецька селищна громада, Новоушицька, Городок, Смотрич, Сатанів, здається, не пам'ятаю, хто там ще був долучений, але це громади, які мають спільні якісь маршрути або можливості для розробки спільних туристичних маршрутів із Дунаєвецькою громадою. Найближче там, наприклад, Новоушицька громада, в них є там Отроків, чи Отроків, правильно він називається. Тобто Дунаєвецька громада розробила маршрути, які може презентувати туристам. Ми знаємо, в них там є і водоспади різні, і якісь історичні пам'ятки, і панські маєтки. Ну, багато цікавинок є. Вони правильно зробили, що вони продовжили ці маршрути навіть за межі своєї громади. Тому якби такі меморандуми про співпрацю, вони дуже допомагають розвиватися, бо я одна можу зробити щось одне невеличке, а ми вдвох можемо зробити набагато більше. І громади самі по собі розвиваються добре, але коли вони об'єднуються навіть в межах не однієї громади, а декілька, вони можуть зробити в якійсь сфері набагато більше. І це такий хороший інструмент. Правильно, можливо, навіть правильніше було б, да, заключати якісь договори між муніципального співробітництва. Вони, до речі, заключаються не тільки там в туризмі, в інших сферах, коли громади між собою домовляються, хто кому які послуги надає. Бо хтось сильніший в освіті, хтось сильніший, там в когось є хороше комунальне підприємство, і вони можуть там і свої потреби забезпечувати, і ще іншої громади.
І якщо говоримо зараз про сферу туризму, то ну, ми почали Новоужицька громада, в них, наприклад, теж великий потенціал є, але є те, що вони можуть самостійно розвивати, ми знаємо, там до них їдуть на Дністер, Нова Ужиця, Стара Ужиця, там і всі ці громади, які на Дністрі знаходяться. Бакота відома, так? Так, Бакота відома, але є напрямки, які вони можуть самі розвивати, а є напрямки, крім Дністра, які можна розвивати спільно, це будуть там і пішохідні маршрути, і веломаршрути, і, можливо, якийсь навіть екстрим-туризм. Тому такі меморандуми, вони свідчать про те, що всі ці напрямки розвиваються, громади зацікавлені в співпраці між собою, і вони співпрацюють, не конкурують між собою. Це дуже хороший, ну, дуже хороший показник. Мова йшла про південний регіон області, а щодо інших громад, наскільки вони активні в плані розвитку туризму? Ну, їм сам Бог волів розвивати туризм, тому що туди їдуть, там менше промисловості, менше якихось там, ну, немає трас, немає цього елементів, які забруднюють екологію. І тому туди їдуть люди, незважаючи на те, є там якісь офіційно названа сфера туризму чи немає, туди їдуть, тому що там природня, така заповідна зона, як я кажу. У нас є, наприклад, хороший приклад по Старій Ужиці. Там, коли хто туди їздив, всі знають, що там і дорога така, що туди ледь доїдеш, і ще щось. Але вони зараз дуже, ну, після створення громади, вони там трохи більше року, як створилися, і вони активно взялися. Спочатку там, як ми кажемо, жартуємо, що вони позалатували дірки, позакривали те, що треба було дуже позакривати терміново. І зараз вони активно взялися над розвитком, за розвиток туризму. Ми вже мали декілька робочих зустрічей з керівництвом громади. Минулого місяця мали першу зустріч з, як ми це голосно називаємо, з бізнесом, з людьми, які здають апартаменти, здають дачі свої, здають там місця для відпочинку, для того, щоб якось співпрацювати з ними, влада і як цей бізнес ми їх називаємо, для того, щоб співпрацювати. Бо обидва табори, скажімо так, зацікавлені в розвитку. Підприємці зацікавлені, щоб до них їхали туристи, а влада зацікавлена, щоб розвивалася громада, сама територія. Але тут треба налагодити таку співпрацю, щоб громада розвивала інфраструктуру, на яку приїде туризм, але й щоб громада мала якусь користь з того, щоб підприємці реєструвалися, сплачували податки, щоб туристи сплачували туристичний збір. Тому що, якщо ми хочемо хороші дороги, ми маємо розуміти, що за щось вони мають будуватися. Якщо ми хочемо розвинену інфраструктуру або облагороджені пляжі, чи якісь інші зони відпочинку, ми маємо розуміти, що за щось це має робитися. Якщо ми, як мешканці, заробляємо, а громади бюджет не наповнюється, то громада, щоб навіть там голова був золотий, він не буде мати за що зробити. І от в Старій Ужиці дуже гарний приклад того, що ми вже після першої такої спільної робочої зустрічі маємо результати. Вони, підприємці, вже готові долучатися, вони ж домовилися, що вони спільно, там громада надає техніку, якісь ресурси, вони спільно облаштовують якісь зони відпочинку, як для туристів, які приїжджають з наметами, так і для туристів, які зупиняються відпочивати в місцевих мешканців. Громада надає, наприклад, там встановлює біотуалети, робить якісь зони відпочинку, прям таки окультурює їх, забезпечує вивіз сміття і збір сміття. Тобто це такі кроки на зустріч один одному. Тому що громада створює ці всі комфортні умови для туристів не для того, щоб їй щось було, а для ці туристи приїдуть до людей. Зрозуміло, дякую. Хочу показати ще один сюжет цікавий. Свого часу хмельницькі активісти за власний кошт розфарбували сваї біля ринку та назвали це Подільський Стоун Гарден. Як це було, давайте подивимось у наступному фрагменті. Перетворити покинуте місце, закинути будівництво на якусь таку цікаву територію, яка може з часом стати місцем для різних побічних арт-проєктів, чи то виставки, чи то літературні читання, чи то, можливо, якісь просто музичні сети, там, або люди можуть прийти сюди просто собі там, не знаю, поміркувати, щось, ну, якось провести гарно час. Ідею Миколи підтримали його друзі та знайомі, тож закупили фарбу, озброїлись пензликами та валиками і взялись перетворювати сірі сваї у яскраві стовпи. Мені просто друг скинув фотографії, каже, от така от штука є. Я захотів просто прийти і познімати, бо я
знімаю свої блоги, маю свій канал. Ну, мені сподобалось, тому що це цікава така ідея, креативна. Знайти кам'яний сад у Хмельницькому доволі легко за допомогою Google Maps. Варто просто ввести проскурю Stone Garden. У Хмельницькій області, напевно, також є багато недобудов чи інших об'єктів, яких можна було б так розфарбувати. Чи не знаєте ви, можливо, громади також подібним чином долучаються і приваблюють туристів? Так, зустрічаються громади, які розфарбовують забори, шукають якісь цікаві, привабливі ідеї. Навіть вже свої школи, дитячі садочки розфарбовують по-іншому. Не в сірий колір, а різними фарбами, з різними малюнками. І хочу прокоментувати сюжет, який ми щойно бачили. Перед тим, як його показати, ми говорили про громади, про південні, північні. І от насправді в кожній громаді можна розвивати туризм. Можна навіть на простій галявині розвивати туризм. Найголовніше – знайти тих людей, ось таких ініціативних, які мають якісь нестандартні ідеї, які зацікавлені в розвитку ідеї і які зацікавлені щось робити. Ми на початку нашої передачі говорили про Полонську громаду, але і в Полонській громаді ми знайшли тих людей, які захотіли, які побачили, які відчули розвиток туризму не з самої першої зустрічі. Ми шукали, декілька разів приїжджали, зустрічались. Потім я знайшла конкурс школи урбаністики, оголошувала конкурс серед об'єднаних територіальних громад для того, щоб громади потрапили на школу просторового планування, інтегрованого просторового планування. І я побачила в цій програмі саме Полонську громаду, тому що, щоб допомогти їм об'єднати, в них є сільські території, туристичний потенціал і промисловість. Щоб допомогти якось в єдиному форматі об'єднати ці всі три різні сфери, і щоб воно працювало в такому єдиному, інтегрованому форматі і приносило користь. І ми разом подали заявку, і Полонська громада опинилася в числі 30 громад з усієї України, які опинилися в цій школі. Протягом 5 місяців ми якраз аналізували територію, дивилися різні сфери економіки, які розвиваються, територіально дивилися, які центри є економічного зростання, які є занедбані території. І от якраз один із таких напрямків туризм, це туризм дозволяє поєднати різні сфери, і промисловість, і фермерські території, і, ну, сільського господарства, сільські території, і якраз історичні пам'ятки, тому що туризм можна розвивати там абсолютно різний. Так само і в будь-якій іншій громаді, але найголовніше побачити оце бажання і знайти людей, які це хочуть робити. А ось ви говорили про креативний підхід, так? А могли б назвати приклади от креативного підходу у громад нашої області до питань туризму? Ну, прийдеться вам відкрити секрети, тому що ми зараз і в Полонській громаді якраз працюємо над створенням такого арт-простору для такий креативний хаб, ми його так називаємо з робочою назвою. Це креативний буде місце. Хаб чи хайп? Хаб. Креативний хаб – це місце зустрічі художників, таких творчих людей, де б могли вони проводити різні пленери, майстер-класи. Сподіваємося, що в серпні нам вдасться провести такий перший фестиваль, міні-фестиваль, на якому ми зможемо з мешканцями, з творчою молоддю обговорити такий формат, хто як бачить саме розбудову цього хабу. Ми вже маємо таку візуалізацію свого роду, як ми хотіли би, щоб вона виглядала. Ну, але будемо працювати над тим, щоб залучити і знайти кошти на реалізацію цієї ідеї. Я хочу додати, якщо можна, наприклад, з стандартного розуміння туризму, ми хочемо ще розвити такий напрямок, якийсь гастротуризм. Гастротуризм, тому що ми бачимо по громадах, де є такі виробники крафтової продукції, десь виготовляють сири, інші виготовляють там якісь чаї в Старій Ушиці, наприклад, є дуже класні, які збирають їх в цій заповідній зоні. І людина, яка займається чаями, вона не просто насипає в торбинку там різні трави, а ця людина вивчає, які трави можна поєднувати, які не можна. І вони справді мають таку свою цінність, як і для здоров'я, так і для якоїсь туристичної привабливості, бо люди можуть спробувати, як це зробити, самі там позбирати щось або вивчити щось, що їм до цього часу було невідомо. Тому що туризм – це емоції.
Ми їдемо завжди за емоціями. І хтось їде за екстримом, хтось їде за тим, щоб тюленям повалятися на березі річки чи на морі, а хтось їде за тим, щоб, не знаю, там поїздити на велосипедах, хтось їде за чимись новими знаннями. І, наприклад, зараз дуже гарно розвивається напрямок гастротуризму, тому що якщо я їду відпочити, я ще з задоволенням залишу якусь суму для того, щоб попробувати самі зробити сир, особливо там для місцевих, для міських мешканців, попробувати, я не знаю, там масло зробити або там якусь чашку собі на гончарному кругу зробити. Тобто це те, що емоції. Сказуєте, але на жаль. А ви пробували гардоцький хліб з лавандою? Не пробували. А ми пробували. Принесіть наступного разу, але час ефіру нашого вичерпано. Дякую вам, дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про можливості для розвитку туризму серед громад Хмельницької області. Усім гарних вихідних!